Служіння Богу як духовне покликання. Отець Іван родом з Тернопільщини. Розповідає, змалечку бабуся прилучала його до церкви. Саме там відчував особливе піднесення, що й вплинуло на його подальший життєвий вибір. Переживав це так досить, по-дитячому, наївно. І, можливо, якби не ці відчуття, то, можливо, я і ніколи не став би священником. Після закінчення школи Іван довго вагався, але вступив до духовної семінарії. Каже, лише після її закінчення почав усвідомлювати, як це насправді – бути служителем церкви. Практику розпочав 10 років тому в сільському храмі на Полтавщині. Там я зрозумів всі реаліті життя священика, що ти повинен бути зовсім молодий за віком. У мене був такий комплекс, признаюся вам, що я соромився називати свій вік. Мені було 21 рік. До мене приходили люди з серйозними запитаннями, зверталися отче. Отець Іван ділиться спогадами. З початком військових подій на Донбасі відчув у собі поклик служити саме там. Друг, волонтер і водночас священник. Підтримувати бійців доводилося і морально, і матеріально. Ми не просто їх підтримуємо на словах, а підтримуємо ділом. І дуже важливо, що священик перебуває там. Це піднімає дух бойовий, дух і моральний такий стан військовослужбовців. Протягом 2 років Іван Орловський регулярно приїздив у Донецьку область. Розповідає, служба священника на фронті сильно відрізняється від мирської. Коли ти перебуваєш в храмі, тобто ти завжди працюєш з людьми. Там ці приходять з такими питаннями, ті з іншими. А коли ти там перебуваєш, тобто в кожного своя задача. Хтось ремонтує техніку, хтось їздить там на бойові певні там завдання і так далі. Тобто я не можу сказати, що я там цілий день сидів і спілкувався з військовими. Приходилось там фізично їм дещо допомагати. В АТО багато глибоко віруючих людей, говорить отець Іван. І додає, найбільше йому запам'ятався боєць, який після закінчення війни має намір теж стати священником. Почекаю, що до війни не був так глибоко віруючим і фактично розказує про свою ситуацію так, що дружина ходила в церкву, співала в церковному хорі, він не поділяв її позицію. Тепер дружина залишилася на цьому ж самому рівні, він, так сказати, вже в духовному її переріс. Бійці на фронті з особливою вдячністю приймають волонтерів. Їм хочеться якогось там домашнього тепла, домашніх смаколиків, полтавських галушок, дехто про них багато чув, ніколи їх не пробував. Отець Іван виховує 7-річну донечку. З теплом розповідає про допомогу дитини батькові та українським бійцям. Завжди з радістю допомагає. Для неї це якби такий, знаєте, як ковток свіжого повітря. Вона завжди малює малюнки, вона любить наших військовослужбовців. Якщо треба було йти вантажити машину, то вона завжди за мною бігла, бо це вона так вважала, що вона таким чином може допомогти українським військовослужбовцям. Окрім Івана Орловського, капеланами в АТО служать ще 6 священників Полтавської єпархії Київського патріархату.